186 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Найскладніше, за даними Генштабу, на Курахівському відтинку. Там відбито 47 ворожих атак. Загарбники намагаються прорвати українську лінію оборони на Покровському напрямку. Тиснуть окупанти і на Куп'янському, там 23 штурми. Про ще одну воєнну добу на українському сході дивіться в нашому огляді. Пекельно гаряче на Куп'янському напрямку на Харківщині. Ворог атакував 23 рази за добу. У відповідь наші оборонці з 3-ї штурмової крили техніку та склади з реактивної системи залпового вогню «Град». Це кадри майстерної роботи наших бійців. Зайняли рубіж, навелись, відкрили вогонь і після контрольних пострілів швидко перемістились на іншу точку. Встигнути за 15 хвилин, щоб не дати противнику зреагувати. Відмінний приклад злагодження на полі бою. А це вже пілоти «Буревію» показують, як палять та шматують російську піхоту. На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Гард» FPV-дронами та мінометами знищують позиції окупантів. Водночас інші бійці за моніторами за допомогою ревів пильнують, щоб зберегти життя побратимів. Пристрої гасять ворожі БПЛА ще на підльоті до позицій українських захисників. Рев можна порівняти з кимось лазером. Ти його випромінюєш, але ніхто про це не знає. Ну, якийсь там вол, грубо кажучи, взяти і погасити ворожий дрон. І з чимось зірвати можна операцію цілу. На Луганщині в тимчасово окупованому місті Ровеньки завдяки влучному удару запалала нафтобаза, з якої йшло забезпечення для російської армії. Дрони-дракони від 63-ї ОМБР випалюють зайняті рашистами посадки. А прикордонники в районі Кремінної ліквідували окупантів, знищили міномет, артилерійські позиції, вантажівки та склади з боєкомплектом. У районі Балки-Журавки росіяни застосовують усе наявне озброєння. Лише за учора вони щонайменше 23 рази вели вогонь з артилерійських установок. Загрожували нашим бійцям скидами 49 безпілотників. На Лиманському напрямку загарбники тиснули на ділянці поблизу Греківки та Балки-Журавки. На Сіверському напрямку ворог концентрував зусилля в районі Верхньокам'янського, Іванодар'ївки та Виїмки. Загарбники ховались від наших дронів в укриттях та даремно. Буквально кількома влучаннями знищили ворожий бліндаж. На Краматорському напрямку окупанти намагалися вклинитися в нашу оборону в районі Калинівки, Часового Яру та Ступочок. А це – відеодокази від 5-ї штурмової, як вони підірвали ворожу бронетехніку, транспорт, піхоту, вузол зв'язку та укріплення. Поблизу Торецька та Щербинівки агресори атакували за підтримки авіації. Бійці 101-ї бригади оборони Генштабу своїми пташками мінусували путінських штурмовиків. Не сховатися московитам і від тепловізійних очей азовців. Денні м'ясні штурми ворог замінює вночі тактикою малих груп, які намагаються наблизитися до наших позицій і атакувати. Та ударні безпілотники дістають ворожу піхоту в укриттях. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 36 штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Миролюбів, Калисівка, Крутий Яр, Селидове, Новотроїцький, Мирноград та Михайлівка. Поблизу Новогродівки бійці 425-ї ОШБ «Скала» дають відсіч окупантам, штурмують та зачищають позиції ворога. І головне, після виконання бойового завдання на цих кадрах, група повернулася до пункту дислокації у повному складі. Розкатали рашистів у Мотлох і січеславські десантники. Напад окупантів завершився, фактично й не розпочавшись. Найгарячіший відтинок наразі – Курахівський. Кількість штурмів за добу наближається до півсотні. Їх відбивають тут, зокрема, й воїни 144-ї окремої бригади ТРО. Впевнено спалюють російську бронетехніку дронами, придбаними за донати українців. Іншої тактики для стримування ворога на сході, окрім, власне кажучи, стримуючої операції, окрім активної маневрової оборони, яка передбачає зменшення наступального темпу ворога, зниження цього темпу, нанесення їм і завдання максимальних втрат у живій силі і техніці, артилерії, плюс авіації, тому що вже F-16, як ми бачимо, я думаю, будуть ще активніше працювати. Іншої тактики на сьогоднішній день просто немає. Тим часом росіяни не полишають бомбити прифронтові населені пункти. Покровськ залишається для них пріоритетом, а відтак цей район наразі дуже небезпечний для цивільного життя. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці «Марафон. Єдині новини».